Всім привіт! Приїхали ми зараз в магазин Walmart. Хочу по дрібницях скупитися і показати, що я зазвичай беру в цьому магазині. Так, овочі, фрукти я тут ніколи майже не беру. Нема смисла, я беру зазвичай це в суперсторі або в Костко. А тут дуже маленький вибір овочів і фруктів. Беру зазвичай ось такі каші на сніданок. Ось ця. Яблучко. Ні, це не з яблучком. Я беру яблучко і кориця зазвичай. О, ось це, да. Апельсини мало. Ну, тут хороші ціни на ці каші, трима. А, це 3 по 8, значить взяти треба 3 штучки. На ще. І ще одно. Також беру каву. Тут завжди кава хороша ціна і хороша якість. Я беру італіянську каву. Ще ми беремо ось такі зазвичай кокосові печиво. Воно дуже класне. І 7 доларів за 3 пачки. 3. Да. 3 для, за 7. Це ми візьмемо. Часом беремо чіпси. Якщо беремо, то зазвичай беремо Old Dutch, вони мені досить подобаються, вкусні. Ну, чіпси взагалі не бажано їсти, але Old Dutch – хороша фірма. І тут вони 2 за 6. І саме основне, чому сюди приходимо, це ми приходимо по каші. Тут хоча б трішки є вибір, а то щось з вибором каш тут в Канаді дуже важко. Ми зазвичай беремо ось таку серію. Baby Government. Сіріал називається. І смісь, якщо хтось їсть. Смісь ми вже не їмо, тільки трішки. Так що беремо каші. 5,17, наприклад, за 227 грам. Тут акція 2 за 7, а тут буквально 180 грам каші. Ось ці смісі ми їли, коли були малесенькі. Емфоміл називається. Одиничка, двойка. Це одиничка, це 12 місяців, а ось це двойка з 6 до 18 місяців, і це вже з 12 до 36 місяців тройка. Я часом йому на ніч даю або тройку, або двойку. Час від часу я ще заходжу на відділ взуття, бо тут часом бувають хороші якісні взуття для дітей по знижках. І дивлюся, що є. Зазвичай за кінці сезону вони виставляють хороші ціни. І треба дивитися. Ось це, наприклад, шкіряні взуття, 19 доларів вісьмерочка, але поки що їх нема на скидки. Але це хороша ціна, навіть просто ціна 20 доларів за шкіряне взуття непогано. Можливо, воно не шкіряне, не знаю. Ось, наприклад, скидка на було 25, зараз стало 5 доларів. Це вже розпродаж на цю серію. Ось ці непогані, теж цікаві. 20 доларів, на них поки що немає знижки, але в кінці сезону вони виставляють буквально по 5 доларів. Ось вони зараз будуть вішати. Було по 25 все взуття, буде по 5. Ось, наприклад, чобітки. Вони розпродають. Були по 7, були по 25 доларів, зараз стали по 7. Класні чобітки. Теж 7 доларів. Це просто на дощ. Такі по 9. Я давно думаю на рахунок батута купити дітям. У мене є де поставити в дворі. І він зазвичай досить дорогий. Ось тут, наприклад, зараз акція. 400 доларів був, зараз 300 доларів. 12 фіт. Тут також на розпродажу, бачу, є стільчики, але це досить дорого. За набор 260 навіть по знижці. І куди я ще заходжу? Це, звісно, аптека. Аптека в Walmart. Досить широкого асортимента, можна будь-що купити. До речі, пам'ятаєте, в Костку купляла Внізорал, ось такий, 120 мл. Я за нього тоді заплатила 28 доларів по акції за 3 штуки, а ось тут 17 доларів один. Знайшла таку якусь рубашечку цікаву, тим, що вона як тунічка. Можна під ласіни вдягати. Може,
просто взяти. Не буду. Так, я прийшла на селф-чекаут, там, де можу сама розрахуватися. Я беру двоє чіпсів. Беру кашу. Три штуки. Беру кокосове печиво. Теж три штуки. Того я заплачу 21,72. Ще мусила вернутися, бо чого ж я прийшла в магазин? Прийшла по ці мішки на листя. На листя нас 6,77 коштують, тут 10 штук. Це ж саме основне, що мені треба було. Листя ми не можемо кидати в пластиковий пакет. Так що вернемося за платою. Так, вийшла вже з Walmart. І що вам скажу, в Walmart треба чітко дивитися, які ціни на прайсі і які ціни вам вибивають в кінці на чекові. Або ви там самі розраховуєтеся, або на касі, там де касир. Тому що тут дуже часто бардак. Вони не дивляться, дуже не вистачає працівників чи що, і вони часто не встигають міняти ціни. Наприклад, я там ті самі мішки взяла, там паперові на листя. Воно писалося 6,77. Я приходжу пробивати чекаут, мені пише ціна 8,05 з податками всі $9. Ну, якби мені не принципово той долар, але чому ви вишаєте цю ціну, якщо фактично вона коштує зовсім іншу. І на касі не бійтеся просто позвати там ту людину, хай проб'є. Ось підійшла до мене жіночка, каже: «Та-да, я дуже вибачаюся, там 6,77, дійсно там». І пробили, і заплатили там 7,15 там з податками, чи 7,20. А так би заплатила 9. Ну, якби різниця невелика, але чому я маю переплачувати за вашу помилку? Так що не бійтеся за це говорити. Так що таке, помаленьку скупилася по мелочам. Їду забирати садочка малу. Всім пока!